Привіт, друзі! З вами канал Без фішінга, я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про лов щуки взимку та вплив погоди на її здоров'я. Поїхали, буде цікаво. Місця лову щуки взимку. Активну хайку можна знайти по всій водомі. На мілководі тримаються найдрібніші щуки. На більш глибших місцях є можливість зустріти з великими екземплярами більше 2 кг. У середині листопада щука активізується вранці та ввечері. У похмурі дні, коли погода благополучна і немає ні дна вітру, клювання хайки можна очікувати і вдень. Головне – постійно шукати місця стоянки риби. Більш уловистими приманками для щуки пізньої осені вважаються приманки з агресивною грою та вкрасені різними красивими розфарбуваннями. Більшість приманків будуть кращими, ніж приманки невеликого розміру. Майте це на увазі. До кінця грудня, початку січня, активні щуки помірно знижуються. Вона менше переміщається водоймою і дуже рідко реагує на агресивну і швидку гру приманку. Лов щуки в січні найбільш ефективно на зимовій жарлиці. Жива приманка, плотва, окунь, піскар або карась виглядає набагато апетитніше для щуки, що актуально призводить до частіших виходів хижака. Жерлицю краще застосовувати недалеко від звалів і ями. Щука взимку значно повільніша, ніж навесні або влітку. Тому далеко від місць полювання на дрібну рибку вона не відходить і пасеться ділянками, густо заселеними всякими дрібницями. В таких місцях є можливість зловити велику щуку. Настанням густого сіння на мілководі, що підживлюється джерелами, виходять не тільки жмурята, а й великі глибинні хижаки. На водоймах із середнім перебігом хайку слід шукати у затоках і вирах. Тут можна використовувати приманку з важким навантаженням. Силіконову приманку оснащені навантаженням від 18 до 30 грам. Важкі саморобні блешні великого розміру чудово підійдуть і для лову у розглянутих вище місцях. Ямка щуки на косах. Коси – це ділянка водойміж, з яких відкривається чудовий одяг для хищників. Тут хайка може знайти сприятливе місце для стоянки. Зазвичай коси виділяються у водоймах і ламають основну течію річку свою. Чергу порушують цикл води. На таких ділянках водойм існують різні температури зони, які є сприятливими для хижаків і їх полюванню. У зимовий час коси слід облавлювати м'яким силіконовими приманками на класичний джиг. На ділянках, де глибина 3 та більше метрів, джиг голови краще ставити масою 14-22 грам. Слід використовувати надійну монофіламентну діаметром 24 мм, довжину повідця 12-15 см. Якщо водойми великі особи зубастої зустрічаються рідко або взагалі відсутні, то сталевий повідець можна не застосовувати. Малоактивний хижак може таку сторону просто ігнорувати. Для малоактивної хайки використовувати повідців з монофлюрокарбону. Вище прив'язаного повідця на основну волосінь ставлять ковзане навантаження липу, яка дозволить чудово ловити на слабкому струмені. При ловлі на сильні струмені бажано використовувати кінцеве грузило з кільцем. Така оснастка здатна показувати хороші результати на різних глибинах від 2 до 7 метрів. Звичай при ловлі на балансир, блешні або джиг приманки свержають кілька лунок. Лунки розташовані таким чином, що можна було облавлювати всі зони водойми, починаючи від мілководних ділянок і закінчуючи більш глибшими ділянками. При наявності сонячної погоди лунки бажано затемняти, присипаючи невеликою жменею снігу або розташуватися так, щоб ваше тіло могло створити тінь над просвічувальною лункою. При похмурій погоді лунку можна не затемняти. На заболочених водоймах щуку слід шукати на заболотах і відводах. Кисню на таких водоймах дуже мало, і риба дотримується верхніх шарів водойм. На великих водових сховищах або річках хижаки, навпаки, прагне розташуватися на глибинних ямах, де багато водяної рослинності та корчів. При ловлі на блешню паузу можна збільшити, тому що при падінні блешні виконує цікаві рухи, розгойдуючися в різні боки. Падіння таких блешень відбувається набагато довше, за відміну від джиг приманок або балансирів, тому час до дотику блешні донного рельєфу значно збільшується. Клювання щуки взимку, якщо протягом осені щука ловилася весь день, то з настанням зими стають набагато коротшими та рідшими. Відповідно, і частість клювання щуки взимку падає. Так, наприкінці січня та протягом усього лютого виходи щуки практично припиняються. З настанням весни, коли температура повітря прогрівається, щука знову набуває активності, чим користується багато рибалок.
по останньому льоду плювання щуки значно посилюється. Тепер вона стає рухливою і до неї знову повертається апетит. Часті виходи зубасті наступають з 8 до 9.30 ранку, після чого відбувається невелика пауза. І вже ближче до 14.00 плювання щуки знову зростає. Напевно, варто відзначити вплив на лов щуки, зміну погоди, тиск та інші атмосферні показники. Це відбивається і характер переміщення хижаків водойми, та зміни її місць стоянки. При сильному вітрі, а особливо східному, щука повністю перестає харчуватися, і навіть найповільніша проводка не завжди може спровокувати хижака на клювання. Такий час випадає найчастіше на лютий. Якщо говорити про вплив атмосферного тиску на лов щуки, то при підвищенні тиску щука починає хворіти. Так, якщо в поодиноких випадках все ж таки вдається спокусити хижака на уповільнений проводці, то леща або язя вилетити навряд чи вдасться. Взагалі погодні умови значно впливають на активність риби, хто б там що не казав. У зимовий період погода нестабільна. Вітер за одну добу може змінювати напрямки кілька разів, що дуже позначається на мешканцях водної фауни. У більшості випадків від риболовлі в такі дні краще взагалі відмовитись, хоча трапляються винятки з правил. При ловлі щуки взимку характерна стабільність клювання та активність хижаків можна точно визначити, чи буде клювати риба сьогодні чи ні. Достатньо перевірити першу проводками приманки на будь-якій лунці. Якщо поблизу причаїлася і засіла щука, то вона неодмінно себе проявить. Значить, плювання буде, і варто сподіватися на успіх у ловлі зубатої та успіхи сьогоднішньої рибалки. Ну а на сьогодні в мене все, друзі. З вами був канал Безфішинг, Петюнчик. Зустрінемось на рибалці. Слава Україні, слава ЗСУ. Все буде добре.